Добре. Я вирішив зробити експеримент, і кожен раз буду робити презентейшн в іншій тулзі, щоб знайти золоту серединку, тому сьогодні буде інша тулза. Ось, значить, Swagger Documentation, Documenting REST API. Ну, основна задача, яку я хочу тут, основна goal це не розказати про то, як дизайнити REST API. Ну, ми по дефолту по замовченню розуміємо, що ці топіки вже були закриті в попередніх доповідях або через досвід. Тобто наша задача тут пошарити knowledge, який я отримав, які плюси і мінуси має Swagger, що мені в ньому подобається, що дуже не подобається. І ще одна задача, яку я собі поставив, це зробити оці слайди і потім розшарити, як knowledge base буде для людей, які будуть починати це робити, щоб вони швидко собі могли знайти корисну інформацію і не тратити той самий час, який вже був потрачений. Ось. Тобто ми розуміємо, що оскільки велика кількість зараз є такого руху в мікросервіси, то і якщо мікросервіси на REST API, то відповідно їх треба документувати. Ось, якщо REST API є external і internal, тобто вимога до документації як зовнішнього API для кінцевих клієнтів і для внутрішніх консюмерів трохи відрізняється, то ми цю тему не зачіпаємо, бо це таке концептуальне питання. Ми думаємо, що ми можемо юзати і пропускаємо, що Swagger можливості і інструменти для зовнішньої внутрішньої документації. Потім можемо обговорити в кінці, яка різниця. Ось. То фактично, якщо ви вб'єте в Гуглі Swagger VS щось там, то ви зразу отримаєте трійку цих чудових тулзів Apple Blueprint, RAML і Swagger. Вони мають різні підходи до документації. Зараз ми оглянемо їх. Тобто, наприклад, API Blueprint, воно в основному використовує Markdown для документації, RAML використовує свій YAML формат для документації, і Swagger свій. Тут ще додав Sprint REST Doc, я потім на ньому зроблю посилання, чому його тут вказав. Тобто, досить корисна тулза як альтернатива до Swagger. Ось. Тепер трошки до концептів документації перейдемо. Тобто, в нас, коли є існуюча аплікація, або коли ми дизайнимо новий API інтерфейси, то нам основна є два напрямки: або top-down approach, це коли ми документуємо або дизайнимо, як будуть наші REST-ресурси виглядати, які будуть респонси, реквести і т.д. і т.п. І на базі цього специфікації ми будемо генерувати або імплементувати код залежно від того, які інструменти ми виберемо. Це незалежно, чи це Swagger, чи це інша штука. Другий підхід, який в нас є, і переважно розробники з ним зустрічаються також часто, це bottom-up, це коли ми маємо існуючий код. Тобто legacy, або просто ми маємо код, і ми хочемо на базі цього коду згенерувати документацію для наших консюмерів. Ось зараз потім ми вияснимо плюси і мінуси кожного, але отакі два підходи є. Значить, на рахунок Swagger. Swagger був розроблений з думкою про bottom-up approach. Тобто він роздизайнився спеціально, щоб генерити спочатку з коду документацію. Тепер він плавно пересувається в топ-даун, і цей рух, такий, як то кажуть, цей тренд відображається топ-даун approach в різних інструментах. Той самий RAML і Blueprint, і там багато інших комерційних інструментів є. Потім ми повернемося до цих питань, але отакі два концепти ми будемо використовувати. Отже, які в нас є Swagger інструменти основні, які будь-який користувач цього тулсету буде використовувати? Swagger UI. Це фактично JavaScript-ова аплікація, яка рендерить, відмальовує Swagger специфікацію. Swagger Editor це так само JavaScript-ова аплікація, яка дозволяє редагувати Swagger YAML специфікацію. І Swagger CodeGen це набір інструментів, які дозволяють генерувати на базі Swagger специфікації клієнтський або сервний код. Потім ми до цього також повернемося. Тобто, якщо ми
зупинимося трошки на Swagger Code Again. Якщо ми подивимося, то ось перелік на даний момент на 16 рік, які є клієнти на базі спеки він може генерувати, які може генерувати сервер. Тобто нас цікавить фактично Spring Boot, Spring MVC і Jack3Rest, ну, оскільки ми Java Community, правильно. Але фактично клієнтів можемо нагенерити тонну. Ось, тепер трошки історія. Чому я почав дивитися в Swagger? Ну, чому задача поставила Swagger, а не іншу тулзу, яку я набагато більше люблю в даному випадку, це Spring Res Doc. Проблема була наступна, що на проєкті проєкт великий, є велика кількість мікросервісів, є мультиленгвіч, багато мов програмування, багато фреймворків, і фактично є багато легасі. Тобто створюється дуже часто нове API, і треба підтримати існуючі. І треба почати документувати. На жаль, воно не документовано через сучасні мови, сучасні методи розмітки, там Swagger, RAML, TD і т.п. Воно документовано в Google Доках. Так, то ці документи дуже важко підтримувати, і фактично вони дуже відстають від коду. Ось. В чому проблема була? Проблема була в тому, що існує дуже великі легасі, і треба було вибрати тулзу, яка дозволяє генерити як топ-даун, і bottom-up approach. Тобто Swagger тут дуже сильно лягав на цей, ну, на цей підхід, тому що він має обидва підходи для генерації документації. Всі інші методи або роблять дуже добре в одну сторону, або дуже добре роблять в іншу сторону. Тобто Swagger покривав два напрямки. Другий великий плюс Swagger. Це один з його виграшних поінтів. Тобто, коли ми генеримо документацію з коду, в даному випадку Java, навіть якщо в нас різні фреймворки, то його анотаціями ми можемо згенерити, ну, в основному майже з будь-якого, оскільки ми користуємося в основному Jack3Rest або Spring Boot, то фактично ми покриваємо всі use cases. Якщо в нас є в компанії Scala код, і, наприклад, бачите, тут, наприклад, є Scala Scalator Framework, а якийсь інший є, то, наприклад, ще тільки супортується і Scala Play Framework, то всі інші фреймворки, як Finagle, Lyft і т.д. і т.п., вони third-party, і, ну, є генератори для них, але вони тут не зазначені, тому що вони не входять в офіційний пакет, як то кажуть. Ось. До чого я це все веду? Веду до того, що навіть якщо ви дивитесь на Swagger, і Swagger має велику кількість тулсів, все одно є речі, які треба буде додатково допилювати. Перейдемо спочатку до презентації Swagger UI, як він відчувається кінцевим користувачем. Тут є нотатки, як його запустити собі в офлайні, почитайте. Це, тобто, можна через Docker або прямо з JavaScript скачати його, запустити там через Node.js. Тут є кроки, думаю, ви зможете їх проклікати для себе, запустити потім. Але давайте повернемося до Swagger UI. Тобто є в нас класичний Swagger UI, це аплікація, яка банально рендерить ось цю специфікацію. Зараз спочатку ми зробимо акцент на саме аплікації. Отже, Swagger UI концентрований на REST ресурсах і REST методах. Тобто виглядає воно так. Ну, так, з першого погляду, воно дуже, дуже гарно вигляд, ну, кольорове, все класно, т.д. і т.п. Але якщо ви подивитесь в ліву частину, то ви побачите, що тут є сильний акцент на REST, ну, на HTTP методи. Бачите? А бізнесові нотатки тут зліва. Я потім покажу іншу аплікацію, яка рендерить так само спеком, то вона робить акцент більше на бізнесову штуку, бізнесові requirement, тобто другорядними робить саме HTTP методи. Це свої має переваги на долях як в одному, так і іншому випадку. Сконцентруємося тепер на Swagger UI. Тобто фактично він дозволяє на базі оцього документа, який є ось тут. Це специфікація, це YAML файл, ми до нього глибше підійдемо пізніше. Генерувати цей UI. Тобто фактично оцей UI, якщо ми сюди підставимо будь-який інший файл,
Тобто ми можемо зарендерити будь-що, яке підтримує цей формат свагерський, свагер спеку. Отже, воно таке стає, свагер, ну, типу, основний концепт, тобто воно незалежно від мови програмування, головне, щоб на виході була ця специфікація. Другий такий цікавий момент, який є в Swagger UI, це що ми можемо. Перше, якщо ми правильно анотували, тобто наша модель вхідна буде правильно промаркана. Ну, бачите, тут це data model. Так само буде request параметри, ми потім трошки глибше до них підемо. Правильно продокументовані. І можна найцікавіший момент, що можна використовувати це для exploratory testing, так якби пробувати REST API вживу. От, наприклад, я зробив зараз виклик до. Якого методу path find by status і отримав реальний респонс. Тобто, фактично, людина, яка не знайома з API-ми, або починає знайомитися з новими API-ми в нашому solution, тобто, маючи Swagger, вона може реально проклікати, прочитати документацію, зразу мати output. Ось такий респонс може бути. Тут фактично ми можемо переключати JSON, XML і т.д. і т.п. Дуже зручно. Ось, фактично, Swagger UI, це один з його дуже таких, скажімо так, суттєвих плюсів, оскільки ми можемо, не виходячи з документації, зразу перевірити респонс. Дуже класна штука. Респонс баді дуже важливий. Ну, якщо ми починаємо консюмувати цей API, це я сильно плюсую, але є нюанс. Нюанс, коли в нас оця модель. Якщо ви подивитесь сюди, дуже велика. Фактично, вона зараз не є велика. У мене були моделі, де дуже велика вкладеність. Це, до речі, ми зараз переглядаємо класичний pet storage від Swagger. Тобто це публічна API. Можете потім поклікати, там референси будуть. Повертаємося до моделі. Ця модель досить маленька, але її дуже важко навігейтити. Тобто, от, наприклад, зверніть увагу. Наприклад, у нас є масив тагів. Значить, дивимося масив тагів, таги де, ага, таги тут, дивимося, що таке таги, ага, таги мають ідішник, мають нейм. Ну, фактично, от бачите, тут навіть навігувати по цій маленькій моделі не дуже зручно. Коли у нас вкладеність JSON-об'єкта дуже велика, то стає дуже важко, реально. Тобто є альтернативні підходи. Ось, є така штука, яка називається Redoc. Тобто, в чому фішка? Фішка в тому, що ми попередньо зауважили, що Swagger UI це JavaScript аплікація, яка рендерить YAML або, в даному випадку, якщо я тут напишу JSON, мало би також згенерити, якщо там все нормально. А нема цього JSON на цьому сервері. Тобто, фактично, воно має згенерити будь-що сумісне з Swagger специфікацією. Тобто, якщо ми напишемо свою. JSON або Swagger Viewer, Swagger Spec Viewer, воно має так концептуально так само рендерити. Тобто, фактично, хлопці з Redoc зробили таке саме, і вони рендерять то саме. Тобто, якщо ми клікнемо сюди, введемо їхній API, воно мало би, якщо не буде ніяких багів, розрендерити цей так само UI. Якщо звернете увагу, цей UI ну, дуже, дуже сильно відрізняється, він такий на око прийміше. Але це не важливо. Важливо те, що він зараз концентрується на бізнес реквест. Так, бачите, тут нема HTTP методів, put, get, цього всього нема. Тут фактично бізнес реквест. Мені треба отримати існуючі петів, ну, типу, домашніх тваринок. Тобто я фактично собі знаю. І т.д. і т.п. Тобто, фактично, воно набагато прийміше. Хоча базується і то базується на рендерингу Swagger спеки. Якщо ми подивимося, що я вам тоді звертав увагу, ага, path find by status. Ось. Тут ми подивимося на наш JSON, і ви бачите, якщо у нас об'єкт буде досить глибокий, то траверсити респонс в Redoc набагато зручніше. Тобто один з плюсів, що маючи спеку, можете вибрати для свого проекту. Саме цю штуку. Один мінус цього редока те, що він неофіційно підтримуваний,
Тобто, якщо там будуть баги, тобто або пул-реквестом, або форкати, фіксити самі. Ну, так само Swagger UI, але Swagger UI більше людей користується, тому думаю, що там, якщо баги є, то їх швидше знаходять і швидше фіксують. Повернемося трошки назад. Зробимо акцент на Swagger UI моделі. Тобто, ну, фактично, якщо ви подивитесь на UI, то тут деякі поля, які, наприклад, ми робимо request, будуть типізовані, і ми можемо, як будемо вбивати, наприклад, тут бачите, має бути валідація, вони тут її не зробили. Фактично мало бути, що цей перший validation item, що цей field required, а друге, що воно мало бути long, воно щось тут не працює. Ну, не будемо це вникати. Але фактично, що Swagger UI, якщо правильно прописати JSON або YAML спеку, то воно має відповідно правильно валідувати цю штуку. Не будемо вникати, що там цей YAML прописаний, бо займає багато часу. Отже, вертаємося до наших порівнянь Swagger UI versus Redoc. Тобто Redoc неофіційний, але набагато зручніший. Swagger UI, відповідно, офіційний, більше багів фіксується там. Ну і один з основних недоліків Swagger UI, це що модель, документація моделі. Повертаємося, я хочу цей наголос зробити, бо це найбільша штука, яка мене дратує. Документація моделі дуже незручна. Візьмемо якийсь API такий жирніший. Десь тут є, тут нема, це маленький. Тобто, фактично, дуже незручно оцю штукенцію юзати, коли в тебе здоров'яний об'єкт. Фактично, Redoc набагато зручніший. Ну, це суто для тіми треба визначити, що вони будуть використовувати. Переходимо до плюсів, які мають кожен з них. Обидва рендери JSON YAML. Обидва можуть бути кастомізовані. Тобто, фактично, і Swagger UI і Redoc можуть бути кастомізовані і включені в сайт організації. Воно буде інлайнитись. Ну, тобто, це банальний JavaScript компонент. І обидва можуть відмальовувати Markdown. От зараз, секундочку, я покажу, де воно є. Оце во. Ну, це як приклад. Оце все це написано в Markdown. І воно виглядає так само. Тут так само, ну не так само, це інша спека, але так само це все генериться Markdown. Це дуже велика штука, ну дуже позитивна штука, оскільки є багато речей, які Markdown намагається зручніше документувати, пряміше на око. Їдемо далі. Тобто, давайте сконцентруємося на Swagger спеці. Якщо подивитися на оцей документ, я його спеціально відкрив тут, бо в браузері воно погано рендериться. Він має певну структуру. Вони вибрали основним спекою для документування YAML, оскільки воно більш зручне для людини, а не JSON. Хоча Swagger UI може рендерити документацію як з одного формату, так і з іншого. Ось. Ну, якщо почнете це читати, воно на перший погляд здається досить нечитабельним, але якщо звикнути, і зараз вкажу документацію специфічно, то люди починають документувати, якщо ми говоримо top-down approach, беруть, відкривають Swagger Editor, зараз я його покажу, і починають документувати, використовувати цей Swagger Spec. Я спеціально зробив основну задачі Swagger специфікації. Тобто Swagger специфікація вказує, які метадані можуть бути в специфікації, API структуру, схема для моделі. І основна фішка специфікації це, що вона може бути прочитана machine readable, тобто будь-якими тулзами, і вона не прив'язана до ніякої мови програмування взагалі. Це основних, тобто selling point для Swagger тулзів. Тепер недавно було прийнято, що, ну я не знаю наскільки недавно, не пам'ятаю, що Swagger UI був Swagger не UI, а Swagger був прийнятий в Linux Foundation, і зараз є така організація, яка називається OpenSpec, і це OpenAPI.
І це оцей специфікація, яку ви бачите ось тут. Ось це JSON, цей YAML. Це вже називається OpenSpec або Swagger 2.0, і вона має стандарт і має відповідний сайт. Тобто, якщо ви почнете читати цю штуку, кожен оцей елемент, який тут є, він має дуже сильно задокументований. Ну але насправді його дуже незручно читати, тому є відповідна дуже цікава туза. Наприклад, нас цікавить, що означає пас. Та? Шукаємо тут пас, клікаємо. І можемо треверсити, які можливі елементи від цей пас може мати. Тобто дуже рекомендую користуватися цією штукою. Дуже легко, ну, починати з цим Open API Specification Visual Documentation, вчитися користуватися цим Swagger спеком. Тепер основний момент. Як же починати створювати цей специфікацію руками, не генерити кодами руками. Є. Треба відкрити. Секундочку. Є фактично кроки, як можна запустити цей Swagger Editor для того, щоб редагувати його локально через Docker, HTTP сервер з нодерська або source. Ну, передивитись собі, вибрати, які вам більш до вподоби. Або можна запустити Перемоти, якщо хочете, ну, задеплоєний, і попробувати побавити з ним прямо зараз, так? Ось, наприклад, це є приклад специфікації для тривіального Swagger Pet Store. Це класична Pet Store API, який йде Swagger по дефолту. І тут задокументовано цей API, цей маленький. Якщо ви подивитесь, цей API дуже маленький, має вже під 700 рядочків, і він буде рости. Тобто це дуже маленький. Це один з мінусів, що оцей Swagger Spec, якщо API дуже сильно розростається, його дуже важко підтримувати. Давайте зробимо акценти на цій документації і на цій Swagger Editor. Якщо ви будете використовувати або документувати свій API top-down approach, тобто писати спеку, ну, фактично, якщо ви хочете юзати open source фрічні тузи, ви будете юзати Swagger Editor. Він фактично валідує on the fly ваш документ. І якщо все нормально, він зразу його рендерить. Бачите, я тут зробив помилку. Він зразу тут посварився на мене, вказав орієнтовно, де є помилка. Ну, я знаю, де я зробив, але так тут інколи буває важко пофіксити її. І фактично в паралелі, ну, з правої сторони він відмальовує мою документацію. Тобто я можу бачити в реальному часі, як я редагую документи, як воно буде виглядати для кінцевого користувача. Ось, отак, оцей Swagger Editor можна запустити, ще раз нагадую, локально, такими кроками. І будете це все редагувати. Ну, ми не робимо акценти, які мають елементи, це все. Якщо ви захочете робити top-down approach, доведеться таки вивчити специфікацію, щоб знати, які можливості є. Але насправді воно не є важке, просто з першого погляду воно таке виглядає трошки незвично. Лізем далі. Так, Swagger специфікацію сказали. Тут я знайшов дуже цікавий туторіал, як списати Swagger специфікацію. І є тут кілька частин. Лишаю його як референс. Тобто, якщо ви будете писати спеки, рекомендую прийти, там все дуже наглядно написано. Йдемо далі. Тепер йдемо до bottom-up approach. Якщо у нас є існуючий кодебейс, робимо зупинку, що у нас є, допустимо, Java. В даному випадку я буду робити акцент на JAX.RS. Так само можна свідчанутися на Spring MVC, але робимо класичний варіант. JAX.RS у нас є. І нам треба задокументувати, то Swagger підтримує досить велику кількість REST API, а Swagger анотацій, які треба анотувати код. От фактично, якщо у нас є в термінах там REST Controller,
оце є JAX-RS анотація, це є JAX-RS анотація, а це вже анотація є свагерівська. Тобто ми маємо помаркувати ресурс, щоб свагер міг його знайти. Далі, якщо у нас є метод, в даному випадку метод називається getUserByName, це є getRequestJAX-RS анотація, getJAX-RS анотація path, який має бути. Оце все вниз до це, так? Це вже є анотація свагера. Ну, якщо ви прикинете, то воно займає майже як половина цього спейсу. Та воно досить виглядає огидно. Ну, бо доводиться багато зайвого писати. Це один з мінусів так само буде. Це ще не найгірший варіант, я зараз ще покажу. Цікавіше. Ось. Фактично, в нас є метод, якийсь там getAstronomyData by latitude, longitude, якийсь там REST API. Анотовано JAX-RS анотація, що це get метод, produce JSON XML-ку, і тепер пішло, що ми маємо анотації, які операційно вертає. Я тут, для прикладу, зробив, що ми можемо цей метод документувати Markdown-ом. Тут табличка є, різні стилі Markdown-овські, це все можна сюди прикрутити. І які респонси вона вертає, ну, і респонс-коди. Також цікавий момент є, що якщо ми маємо різні респонс моделі для різних респонс-кодів, ми можемо це окремо специфікувати. Наприклад, я тут, для прикладу, специфікував для 200-ки, для 200-го коду у нас вертається оця модель. Таке саме може бути специфічна ерор модель для 400, для 500, для 401 і т.д. і т.п. Тобто ми можемо дуже детально специфікувати респонс модельки. Тепер нюанс. Наприклад, оскільки в нас є get метод, у нас тут є IP параметри і query параметри, то оці всі штуки, якщо ми хочемо, щоб наша документація була реально корисна для кінцевого користувача, ми також маємо задокументувати. Тепер зверніть увагу. Відсотків 80 цієї штуки це займає, ну тут я забрав код, там щось робить. Фактично, майже все зайняло документація. Це всього-навсього один get метод. Тобто ви собі можете уявити, якщо ваша аплікація дуже велика і у вас багато rest endpoint, скільки це треба зусиль прикласти, щоб це все згенерити з існуючого коду, щоб воно все гарно виглядало. Також, якщо ми хочемо, щоб наша модель мала додаткові документації, воно використовує, наприклад, в даному випадку у мене використовує Jackson. Воно дивиться модель, яка промарковано API model, і так само може звідти до кожного свого філда і до моделі додавати description, може додавати, чи цей тип require, чи не require, приклад філда і т.д. і т.п. Я тут не маю getterів, setterів, щоб Jackson нормально парсив цей об'єкт, треба додати специфічний анотацію, щоб він міг цей клас розпарсити, серіалізувати. Ось. Тобто у нас є досить треба велику роботу прикласти, щоб згенерувати свагер документації з існуючого кодебейса. Отже, тепер звернемо на основні, як до мене, негативні речі, які є в свагер специфікації. Коли ми хочемо писати свагер специфікацію, зараз буде щоденьке. Свагер специфікацію, і вони мають бути дуже великі, це фактично, ну, дуже важко робити. Як ви бачили, що коли ми використовуємо свагер анотації в Java коді, беремо класичний цей, такий дуже гіпертрофований, то дуже засмічується наш код, і ми можемо втратити деталі, тому що тут замість того, щоб ми робили акцент на тому, що робить цей контролер, ми маємо засмічений код. Ну, це вже трейд-офф, це тут це робиться на компроміс, або ми пишемо документацію, або код, або, ну, це кожна людина для себе, і кожен тім вирішує.
Ну і один з таких цікавих пунктів, який є, якщо в нас є Swagger API, і ми там Swagger анотація, ми ним анотуємо код, і ми хочемо додатково робити юніт-тести, чи в нас то, що ми хочемо, так і наш REST API повертає, тобто фактично це буде йти дублювання. Ось є такий проект, який називається Spring Redux. Тобто, фактично, це антипод Swagger, оскільки він не використовує нотації, він під час юніт-тестування спрінгівських проєктів, спрінг-рест-ресурсів, він генерує документацію в ASCII-DOC форматі. І вона має специфічний вигляд, я зробив вам референс, щоб ви звернули увагу, як воно виглядає. Ось. Це основні такі з недоліків. Ну, позитив цього є, що воно може рендерити спеку, згенеровану з будь-якого проекту, з будь-якого ленгвіджу, т.д. і т.п. Головне, що ця підтримка була імплементована, існуюча і т.д. і тому подібне. Тобто, якщо у вас є специфічний ваш фреймворк, в скалі це нетворка дуже популярно, це в ліфт не популярний зараз фреймворк, але, допустимо, на ньому написаний legacy код, і що, якщо ви хочете з нього згенерити Swagger доку саме з коду, то вас не вийде. Вам доведеться брати руками, закотувати рукави і писати оцей простині, цей Swagger спеки. Я вам зараз ще покажу, як вони виглядають. Дуже великий плюс Swagger це то, що він підтримує два підходи: top-down, bottom-up. Не кожен фреймворк це дозволяє зробити. Також великий плюс, що Swagger спек воно нейтральна. І може бути прорендерена будь-яким інструментом. Ну, в даному випадку найпопулярніше це Swagger UI як офіційний Redoc. Може бути, ми будемо ще щось появиться, я підозрюю. І дуже зручно Swagger UI використовувати для, як сказати, як пісочниця для існуючого API. Тобто дуже легко знайомити з API, оскільки дуже воно гарно інтегрується для тестування. Тепер я хочу показати ще одну цікаві речі. Оскільки ви бачили Swagger для маленьких проєктів, я тут вирішив підняти Swagger. Ну, не підняти Swagger, а запустити Swagger для Kubernetes. Зараз я зможу, хочу знайти, де він тут відкритий, бо немає. Секундочку, ось. Є. Оце є API Kubernetes. Я його, ну, якщо ви подивитесь, він такий досить такий обширний, правда? Якщо ви візьмете і подивитесь, як виглядає опис цієї всієї штуки, виглядає ось такого. І, ну, фактично, користуватися цим можна, але пам'ятаєте, я вам розказував про прикол, що навіть якщо модель дуже велика, це, наприклад, досить великої моделі. І ви, наприклад, не можете однозначно сказати івент, в яку, ну, в який, хто є парентом івенту, так? Куди він вкладений? Тобто десь треба шукати по документації, знаходити. Наприклад, я точно бачу, що тут івент вкладений в event list items, так? Але можуть бути не такі очевидні речі, і цю вкладеність дуже важко відтрейсити. Ну, є трейд-офф. Далі на цьому ж проєкті я зловив таку штуку цікаву, що Redoc оцей не може відрендерити Swagger документацію для Kubernetes, якісь там помилки виявляють, попадають. Тобто, бачите, тут є така штука, от Redoc досить непогано, він, наприклад, досить було би зручно ним подивитися, які респонси є цього об'єкта, там, розгорнути модель, але тут є нюанс. То, що я казав, що Redoc може мати баги. Ось. Що є найцікавіше, що є для Swagger UI, для Swagger специфікації є Chrome, як це називається, Chrome плагін, який дозволяє віндрендерити в таку павутинку, зараз вам покажу, оцей величезний API. Це ще маленьке, це я не той, оцей віндрендер. Це також не той. Секундочку. Це не той. Тобто є. Ось. Оце. Це є плагін, який називається Swagger Add. Він дозволяє візуально зобразити
ваші специфікації у вигляді таких ресурсів, павутинок. Якщо по ньому клікати, щось воно тут ось клікається, воно підтягує Swagger специфікації, можна ну, так траверсти ваш API. Фактично, оця штука дуже маленька зараз є. Ну і проблем зрозуміти, щодо чого і так можна з Swagger UI. Але якщо у нас є. Зараз, секундочку, я запущу. Це маленьке. Це велике. Оце я запустив. Я не знаю, чи воно не впаде, чи це плагін, бо він інколи падає. Оце, наприклад, Swagger Editor зрозрендерив Swagger спеку для Kubernetes версії 1. Так, ну, я не буду тут зумити, але ви собі уявляєте, що ну, тут можна такі цікаві речі подивитися. Ну і презентація вашого API досить цікаво виглядає, може, ну, досить цікаво трейсити, які є можливості, хто з чим зв'язаний в API. Але проблема, що документація виходить дуже об'ємна і дуже важко навіть цією штукою користуватися павутинку, також є нюанси. Ось, але я спеціально вам показав цей інструмент, що, ну, можливо, вам він і пригодиться. А це всі модельки, які є. Це доведеться вам трошки поклікати. Ось, тепер переходимо. 10 моє було. Ось тут воно. Так. Я вам зібрав корисні ресурси, це, ну, анотації. Swagger Sample Java це дуже, ну, це офіційно їхній репозиторій, який має велику кількість Java проєктів, які запускає Swagger. Це типа bottom-up approach. Тобто, фактично, якщо у вас щось не працює, тут майже всі випадки покриті, майже всі, бо є такі штуки, що все одно доведеться в коді копатися. І для Java воно є. Для Scala тільки для Play фреймворка є. Всі інші треба шукати по інтернетах. Ось. Далі є два цікавих ресурси, ви собі на них подивитесь. І основне, що я вам тут презентував, що якщо вам треба специфічні речі, то є дуже цікаве на YouTube відео, дуже глибоко закопується у Swagger плюс Spring, як це все інтегрувати. Тому я спеціально не акцентував на цьому топіку, бо переказ це нема сенсу. І маленьке відео, як Swagger з Node.js піднімати, типу Swagger UI і Swagger Editor. Тепер хочу сказати, що якщо говорити про Swagger в цілому, то він ну, має спеціальні компроміси, на якісь ідеї, і треба його використовувати, коли є багато велика кількість проєктів. Мов програмування і фреймворків. Але коли у вас є, допустимо, Spring Stack тільки, і ви використовуєте тільки bottom-up approach, то рекомендується використовувати, ну, я би, мені набагато приємніше використовувати Spring Redux. Не буду нічого переказувати, тому що є дві цікаві презентації, які оця презентація розказує, навіщо вона є там 30 хвилин, а документальна REST API презентація дуже детальна зі всіма з прикладами, з демом, зі всім, що хочете, вона розказує, як ним користуватися взагалі. Тобто, фактично так, якщо вас можна використовувати bottom-up, тільки Spring, і люди готові використовувати, ну, втікти від Swagger, це набагато зручніше, тому що, перше, у вас документація буде генеруватися з тестів, що дуже важливо, вам треба буде дублювати ваші зусилля, і вона буде завжди, як то кажуть, aligned, up-to-date, з документацією, з REST API, з тестом. Тобто у вас завжди буде така дуже сильний зв'язок, вам не треба буде даблворк робити. Ось. Отакий мій вірен. Прошу питання. Я закінчив основну частину. Можемо зараз поговорити про всякі штуки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Питання є в когось?
Є питання на рахунок відображення. Ти казав, що Markdown можна використовувати, чи не Так. зіштовхується з тим? От нас зіштовхнулося з тим, що, наприклад, Summary блок він не підтримує форматування гарне. От, воно ігнориться. Дивися, я використовував, зараз покажу, де це в моє. Чекай, чекай, секунду, десь тут в мене було. Саме блок багнутий, я впхав в свій сам, ну, свій Markdown, оце, що тут є. Тут що в нас є? Тут звичайний текст, є Italic Bold, є навіть таблички, воно все рендерило, так? Тобто не було проблем. Можливо, в тебе якісь специфічні Markdown кейс. А, ще й навіть хедер є. Бачиш? А це який блок? Це я пхав в description ресурса і пхав сюди, в summary, зараз покажу. Чекай. У нас якраз от summary, от і приколи. Секундочку, секундочку, секундочку. Бум-бум-бум. Оце во Markdown, це все є. Оце во. У вас, може, щось складне є? Я не знаю. Ну, я не кажу, що воно не баганута. Тут такого немає, хлопці. Та-та-та. Воно багануте, воно все багануте, тільки. Зараз, може, щось жирне є. Багануте воно. Я не цей. Не буду кричати. А во, бачите, тут трохи жирніше якесь форматування. Ну. Я поняв, дякую. Будемо дивитися. А ще питання на рахунок. Можете зараз у вас там перейшли на другу версію Так. Swagger, а там різниця між першою і другою якась там колосальна. Ну, наскільки, наприклад, Kubernetes, документація, здається, частина зроблена. Вона там специфічно генериться. Так, вона різниця є суттєва, вона не зарендериться. Але Swagger UI супортить і ту, і ту. Цим якраз до, ну, префіксом V1 що там, чи що, Ні-ні, як? V1, оце, якщо тут кажеш про цей префікс V1, то це не то. Це треба дивитися от сюди. Во. Оце во. Ага, я понял. То це важливий момент. Там треба по специфікації дивитися. Я так глибоко не брав, тому, як це сказати, ми зразу зараз почали використовувати, ти точно знаєш, що треба 2.0, бо Swagger 2.0 це OpenAPI, так? А OpenAPI там, здається, і приджойнився Microsoft з Azure, вони будуть використовувати, вони чи будуть, чи вже використовують Swagger для документації. Тобто я точно не знаю. Ось. Тобто там хлопці серйозні приєдналися, і тобто, якщо зараз у нас тулзів нема, то я впевнений, що тулзи будуть, тобто велика кількість. Бо дядьки великі приєдналися до цього ініціативи. Ясно, дякую. Окей, питань нема. Цю штуку я експортну, зашарю, лінки поклікаєте. Ну, основна штука, якщо вам не сподобається, вам зацікавить Spring, я роблю презентацію про Swagger, а рекламую SpringResDocs. Тобто тут цікаві відео, я б рекомендував вам їх глянути. Дуже цікаво. Ось, я вважаю, що у мене тоді питань нема, можна закінчувати.